Добрый вечер, сябры. Вітаем усіх, хто вирішив провести гэты апошні зімовий вечер разом з нами. Ви бачите гэту піраміду? На ёй записаний сьогоднішній випуск програми «Крок», який ми вирішили назвати студентським. Але гэта зусім не означає, що усім не студентам яго глядзець не рекомендується. Просто ми вирішили сьогодні зірнути на некоторые питання з пункту глядження молодих людей, таких як ми. Ещё одна маленькая зауважа. Сьогодні ми виходимо в ефір у записі. Тому до вас невеличка просьба. Ні в якому разі не звоните нам. Як ви лічите, хто сьогодні самий популярний політичний діяч у республіці? Поняття не маю. Як ви лічите? Не знаю. Ви? Уже не знаю. Я понимаю, що з політики не розбираюсь. Очень занят учебой. Вот, республіки я не скажу. Потому что, в принципе, если посмотреть, у нас большинство просто идет разговор. Не знаю. Не знаем. Даже не знаю. На мой взгляд, нету такого очень популярного, которому народ верил. Это зала посиджения Верховного Совета БССР. Тут работают народные депутаты, наши с вами выбранники. Вот тому мы впервые выбирали в парламент тех, кого лишили соправдными особами, которые способны уздейничать на ситуацию в республике. В этой зале каждая особа имеет вот такое рационное место. Ну, сдается мягко и зручно. А это стол, так самый вельми зручный. Как бачите, все створено для пленной працы. Вот та самая кнопочка, на якую депутатам раз-пораз приходится натискать, поглядаючи на табло за спиной. А вот у этого микрофон депутаты выказывают свои коротенькие зауваги и меркования. До речи, вы николи не задумывались, а про что вы хотели сказать на этом месте? Трибуна. Здається, самое лепшее место, как доказать усім, что ты соправдная особа. Уявите себе, я сижу на месте старшини Верховного Совета. Зверніть, який тут чудовий вид. Мене бачать усі. І я бачу усіх. Ох, і тяжка ж гэта праца. Ми маємо доволі великий парламент, у яким хапає моцних і ярких особів. Але між тим астролог Павел Глоба, зірнувши на зорки, сказав, що справжній лідер з'явиться у нас тільки гады прострин. Откуль він прийде, яким він буде, ми не ведаємо. Але ж ми ведаємо, яким він був.